І я радий вітати вас на новій платформі. Кілька місяців ми боролися разом з командою дизайнерів і програмістів, щоб зробити ще краще, ще зручніше. Безумовно, що можна завжди прагнути до чогось ще кращого. Тому я із задоволенням вислухаю ваші будь-які побажання і відгуки стосовно нової платформи. Дякую, що ендометріоз це може бути може бути безсимтомне, але це може бути виражена симптоматика, це може бути виражений вплив на фертильність, це може, і в тому числі і вплив на подальші методи лікування. Це інвазивний потенціал, тобто доброякісна хвороба, яка може метастазувати в деяких випадках. Рідкість, але буває, розповсюджуватися, яка може вростати в навколишні органи, може вростати в судини і нерви, чого не буває навіть при багатьох онкологічних захворюваннях. Ну і проблеми діагностики залишаються. Це непроста річ. І ендометриоз, ендометріоз, рознь, як кажуть, з деякими формами ендометріозу ніхто, ну майже ніхто не може впоратись, тому що завжди є форма ендометріозу, яка сильніше вас. Просто запам'ятайте це. Я для себе це чітко, чітко розумію, що. Є на світі обов'язково зустрінеться ендометріоз, з яким я не впорююсь. Це просто слід усвідомлювати, тому що це може бути проростання в діафрагму, проростання в легені, в головний мозок і так далі. І все ви, якби ви не були натреновані, не натреновані, все одно є такі випадки. Тепер трохи про діагностику. На сьогоднішній день ультразвуковий метод залишається основним методом діагностики. І це е, е, дуже е, підтверджується в дослідженнях, і в тому числі, я всюди, де сьогодні я з гайдлайнів брав, це нові гайдлайни ще 2022 року. Тобто, е, рекомендується використовувати на сьогоднішній день. Ультразвуковий метод, МРТ додатковий метод, МРТ поширених в країнах, де недостатньо фахівців ультразвукової діагностики. Наприклад, у Франції вони, у них бракує фахівців, вони використовують МРТ частіше. Французи не роблять самі УЗД. В Італії в них є культура ультразвукової діагностики, Італія ближче до нас, якось так, по духу. В плані цього і е, в Італії дуже поширено. Ви знаєте, що багато школ є в Італії, Маріо Мальцоні, найбільш такі відомі у нас, але не тільки, е, які е, розробляють протоколи е, ультразвукової діагностики у жінок з ендометріозом. Тому так, УЗД основний, ви бачите, УЗД найкращий. МРТ так, також гарний метод, в гарних руках, е, додаткова роль. Більша роль в МР у МРТ, коли ми вивчаємо аденеміос, і більша роль у МРТ, коли верхній поверх черевної порожнини там УЗД вже не допоможуть. Тобто, якщо вище, ніж сігмоподібна кишка, слід використовувати, якщо ви підозрюєте, слід використовувати вже МРТ. Лапароскопія, ви бачите, що плюс-мінус. Чому? Тому що не всім ми будемо робити на сьогоднішній день ендометріоз це не означає автоматична лапароскопія, тобто це не метод діагностики. Це метод лікування в першу чергу. Тому, і якщо ви на лапароскопію йдете, вам все ж таки краще знати, що ви будете робити. Тобто, вже епоха діагностичної лапароскопії, вона трошечки відходить, тому що, якщо ви робите операцію, треба знати, що ви будете робити. Ну і бачите, що е, якщо є негативні, кому лапароскопію рекомендують фахівці ЕШЕ, Якщо під час огляду, під час візуалізації ви не бачите чітко вогнищ, але ви бачите чітку симптоматику, можна запропонувати лапароскопію з діагностичною метою. Тобто це вже такі окремі випадки. Ну і... Гістологія, також ви бачите, що вона це добре, коли вона є, але якщо гістологія не підтверджує ендометріоз, це не означає, що його немає. Це дуже важливо. Я хочу підкреслити, що гістологія не завжди не завжди є останньою станцією в діагностиці. От, буквально недавно була ситуація з поліпом ендометрія. Що ми під час гістероскопії не бачимо поліпендометрія, гістологія пише поліпендометрія, але його немає. Я з гістологами спілкуюсь. Вони кажуть, що це може бути при хронічному запаленні. Я кажу: а що мені робити, коли пацієнтка мені каже, поверніть мені гроші, ви не видали поліп. Тому треба з фахівцями спілкуватись і розуміти, що ви можете прибрати дуже серйозний ендометріоз, а гістолог не напише, що він є, чи ви приберете ендометріоїдну кісту, а гістолог напише, що прибрали кісту жовтого тіла. Ну, це не означає, що, що це не було ендометріоза. Ну і огляд очі не бачить те, що не бачить мозок, тобто розуміння анатомії, розуміння типових локалізацій, чим більше воно буде, тим більше ми з вами будемо діагностами в плані ендометріозу, як з точки зору огляду, так і з точки зору ультразвукового обстеження. Ну, що е, хочеться нагадати, що 25% знахідок у безсимптомних жінок. Чи потрібно його лікувати? На сьогоднішній день позиція така, що не завжди. Далеко не завжди нам треба активно, агресивно лікувати ендометріоз, який не турбує пацієнтку. І це прийнятна позиція фахівців ФШР. Ну, стосовно е, ви бачите, що е, позиція така, що так, можна використовувати клінічний огляд, якщо є пацієнтка з симптоматикою. Якщо є підозра на ендометріоз, слід використовувати методи візуалізації. Якщо є підозра і ви при клінічному огляді нічого не побачили, слід все одно. Залишати цей діагноз під питанням і використовувати методи візуалізації для того, щоб його підтвердити чи виключити. Тобто, симптоматика має важливу роль, і ви не знімаєте діагноз після звичайного огляду, а тільки після ретельного обстеження такої пацієнтки. Кому підозрюємо ендометріоз, якщо є тазові болі, тобто будь-яка жінка, тазові болі, в принципі, ендометріоз – це основна причина тазових болей, хоча є. Десятки причин інших також, і це слід пам'ятати, коли ви бачите, що щільне малорухливе болісне утворення в області придатків в ділянці крижово-маткових зв'язок, деметеріоз, клінічний, чи це діагноз, чи не клінічний, і вже говорить, що так, що якщо є симптоматика дисмонарея, що є дезурія, глибока диспаріонія, дисхізія, то ви розглядаєте діагноз ендометріоза клінічно, тобто, це діагноз на сьогоднішній день, припустимо, що це може бути клінічний діагноз без гістологічної верифікації, без необхідності обов'язкової операції, щоб цей діагноз поставити. Тобто, парадігма 90-х років вона повністю переглянута на сьогоднішній день, і ми це просто використовуємо в своїй практиці. Ну, УЗД оптимальний метод для діагностики ендометріозу. Для ендометріом – ідеальний метод, тому що можна дуже чітко все описати, побачити, описати по ОРД, по ІОТА протоколам, все це обов'язково. Типова ендометріома, я нагадаю, це ОРЦ2, якщо розміри більше 10 см ОРЦ 3, Ну, не сьогоднішня тема, але е, я думаю, що ви використовувати в своїй практиці е, такі моделі, які допомагають нам приймати рішення, в тому числі оперувати чи не оперувати пацієнтку з боку онконастороженості у відношенні кіст яєчника. Е, е, ну, і е, Інші види ендометріозу, нагадаю, що УЗД гірше. На сьогодні слід використовувати IDA груп рекомендацій: це група при ІЗОГ. Я думаю, що всі, хто. Я Навіть ті, хто не роблять УЗД-діагностику самостійно, знають, що таке ІСОГ, і протокол ІСОГ дійсно на сьогодні ну, перевернули світогляд і на голову зробили е, цінність ультразвукового обстеження вищим е, зараз, ніж це було 10 років тому. Тому обов'язково йде груп рекомендацій, вони є у вільному доступі, вони є у розділі бібліотека. Якщо немає, ви мені напишіть, я їх на сайті розміщу. Щоб було зручно, там на сайті, до речі, зручний пошук і зручна дуже система пошуку необхідної інформації. Поки що це тільки стосується деяких розділів, там ендометріоз я додав, але буде оновлюватись і там буде тисячі документів, які необхідні для нашої щоденної практичної роботи. Ну, детально все прописано. Починаємо з, зі звичайного УЗД. Перші такі важливі ознаки це наявність ендометріум яєчників, це наявність аденоміоза. Якщо ви щось таке побачили, зробили симптоми ковзання, передній і задній компартмент потиснули датчиком на шийку матки. Інколи другою рукою на матку можна також потиснути, позміщувати матку. Якщо щось з цього позитивне, то вже більш детально починаючи від входу у піх, ви проглядаєте повністю, ви бачите. У ретро, піхву і е, пряму кишку. Е, коли ви детально таке ОЗД робите, ну, слід пам'ятати, що треба більше часу, не менше 20-30 хвилин на таке УЗД слід е, виділити, щоб все подивитись, і на, опи, і на опис детальної ситуації також. Ну і я все ж таки рекомендую, якщо е, перед операцією, то краще, щоб жінка, жінка зробила чисну клізму, очистила кишечник, буде краще, просто видно. Е, під час. Е, Такої, такого ультразвукового сканування. Ну Ось е, е, дуже просто, що яєчник поза маткою. Ви бачите, що при натисканні він не зміщується. Е, найпростіший початковий симптом ковзання. Ви бачите, що яєчник він міцно прикріпився до задньої стінки матки в ділянці так званого торуса, там, де трошки віщ, вище місце, де кріпляться крижово маткові зв'язки. І ви бачите, що. Нічого не зміщується. Тобто це, це е, негативний ознак, негативна ознака ковзання по задній стінці. Якщо там кишечник, то відповідно з кишечником також може бути е, негативна е, ознака ковзання. Такі дуже прості речі, кісти, що цілуються, ну, в нормі так ніколи не буде, що кісти поза маткою вони нікуди не зміщуються. Якщо ви таке побачили, це вже. Як мінімум, це вже середнього ступеня складності ситуація, це вже як мінімум одне вогнище глибоку інфільтративну ендометріозу там е, можна розглядати. Тому кісти, що цілуються, не, не бажана така ознака складності. Процедури, про це свідчать дослідження, що при кістах, що цілуються, частота, е, скажімо так, тяжкого ендометріозу, вона більше. Складність операції гірша, тривалість операції більша. Тобто, це важлива така ознака. Моя мета сьогодні не розповісти все про рдозикову діагностику, а розповісти найпростіше те, що кидається в очі. те, що Якщо ви побачили, то це такі ознаки, які ну, це дзвоночки, такі червоні лінії, які е, вимагають від вас більшої уваги до такої пацієнтки, що це вже непроста ситуація, щоб ви не йшли на операцію. Коли ви таке побачили, думаючи, що за 30 хвилин ви щось швидко зробите.